Сьогодні у програмі ми говоритимемо про захворювання, яке багато хто вважає несерйозним. Але саме воно спричиняє багато проблем зі здоров'ям надалі. Отже, якщо у вас плоскостопість, як виправити її у дитячому віці? І що робити дорослим, якщо у них уже є така недуга? Більше про це зараз у передачі. Плоскостопість – деформація стопи зі сплощенням її зводу, через що підошва стає пласкою і всією поверхнею торкається підлоги. Одне з найпоширеніших захворювань опорно-рухового апарату, особливо у дітей, котре, якщо не вилікувати його, спричиняє багато проблем зі здоров'ям надалі. Плоскі ступні – це хвороба серйозна саме із-за несерйозного відношення до неї. Чому? Тому що наслідки плоских ступень, вони в дорослому віці мішають вибрати професію, впливають на працездатність, впливають на працевлаштування. І наслідками плоских ступнів, здається, не повинно бути нічого поганого. Насправді дорослі страждають, перш за все, період росту підлітки, сколіози. А сколіози, як відомо, ведуть до остеохондрозів, а це больові синдроми, а це перекоси тазу, а це в подальшому це зміна ваги тіла, тому що ходять дорослі і діти так само стомлюються. Зміна ваги тіла дає погану опору на нижні кінцівки, збільшується, розширюються вени. Далі йде діабет, ожиріння, серцево-судинні захворювання, діабетична ступня. Нічого собі. Це дійсно так. І ортопеди кажуть, що невідомо, що первинно, чи сколіоз, чи плоскі ступні. Практично це все взаємозв'язано. На розвиток плоскостопості впливають спадковість, постійне носіння взуття на високих підборах або зовсім без них, надмірні навантаження на ноги при зайвій масі тіла чи неправильний підйом важких речей, а також параліч м'язів стопи і гомілки через перенесений поліоміеліт або дитячий церебральний параліч. Чим небезпечна плоскостопість? Вона порушує так звані ресорні функції стопи, майже зникає амортизація і при ході відбувається так званий струс кісток в суглобі в ніг і нижніх відділів хребта. Тож нерідко плоскостопість провокує викривлення хребта, а далі усі хвороби пов'язані з хребтом. У малесенькому віці плоскостопість визначити важко, тому не уникайте візитів до ортопеда. Діти всі народжуються з плоскими ступнями. Там ще хрящики, связочки дуже слабесенькі, якщо зробити рентген, там все таке світленьке, кісточок там дуже мало. Зони росту закриваються десь ближче до 70 років. Ось. І дітки маленькі, якщо батьки бачать, часто задають питання, чому там таке пухкеньке, чи це не плоскі ступні? Ні. Це жирові подушечки, ті, що на щічках, на попочках. І практично тільки досвідчений ортопед дитячий може в дитинки маленької місяць, два, три сказати, чи буде в неї плоскі ступні, чи ні. Тому що це залежить не від цієї стопи, а залежить від того, як голеностоп працює. І в нас вже око набите, і як ми бачимо, дитинка з подушечками, але ступні дуже легко йдуть на боки. І ми зразу питаємо, а є в когось плоскі ступні? Є. У бабусі, дідуся. І ми вже знаємо, що ця дитина вже на майбутнє може мати, має схильність. Ну, дітки ростуть і до 5 років, до 3. Ступня плоска, можна відбитки подивитися, а жирова подушечка на щічках, на попки починає зменшуватися. І в 5 років тоді оце підйом ступні виражено, видно. От в 5 років вже спеціаліст може сказати, буде плоскоступість в подальшому чи ні. Людмила Дмитрівна звернула увагу на проблему тоді, коли почали оформляти дитину у садочок. Я так собі не звертала уваги, що там можуть бути з ніжками якісь проблеми, але коли він іноді казав, коли багато ми ходимо, він жалівся, що болять ніжки, я постижу, я відпочив. І от коли ми проходили от лікарів і от попали до ортопеда, нам подивилися і поставили, що у нас є схильність до плоскоступності. Тому нам порекомендували батьківський садочок, де іменно діток дуже гарно займається ФК, парафіни, масажі. Я дуже задоволена, що я туди попала, цей садочок, тому що з дітками займається, і це за 2 роки дуже великий прогрес. Дитина майже спокійно на ніжки, ніколи не жаліється, і вона швидко бігає, все добре. Нам залишилось рік ще походити, і я думаю, що до школи у нас все буде добре, і ми забудемо про цю хворобу. Лікування плоскостопості повинно починатися якомога раніше. Щойно ви помітили неправильно стоптане взуття або почули скарги на втому ніг, не зволікаючи, ідіть до ортопеда.
молодець, о, тримаєшся, умнічка, на п'яточки. Це ми так перевіряємо силу м'язів. О, а раніше він так не стояв. А тепер як медведик, клишоногий. О, молодець, умнічка. Лікар визначає кут відхилення стопи, дивиться, як розвивається хребет. До речі, за стопами ніг лікар може сказати, чи є порушення постави. Довідатися, чи є у дитини плоскостопість, дуже легко. І ось вже розграфили. Ми так мам вчимо. І ось у нас йде три плоскості. Поперекова ділиться на три частини. І тут видно, що це істинна плоска стопа. На жаль, ті чи інші вади опорно-рухового апарату мають третина дітей. Через те рішенням департаменту освіти у Черкасах відкрито спеціальний дитячий садок. Ручки взялися за перекладинку, плечі розвернули, животки втягнули, усміхнулися, подивилися. Ані такі. Добрий ранок! Добрий ранок! Так починаються заняття з лікувальної фізкультури в дитячому садку номер 23. Його відвідують 90 дітей з усього міста. У нас проходит коррекционно-развивальная работа совместно с освітнім процессом. В нашем детском саду для коррекционно-развивальной работы есть зал ОФК, тренажерный зал, кабинет гидромассажа, есть массажный кабинет, физиотерапевтический кабинет. В каждой группе у нас есть массажные столы и ортопедические уголки. По коррекционно-развивальной работе у нас проводят специалисты под руководством нашего лікаря-ортопеда Ільченка Тетяна Романовна. Ігри, різноманітні вправи, ортопедичні хвилинки, рухотерапія, аеробіка, моделювання різних ситуацій, гімнастика пробудження, гімнастика після сну. У кожній групі ортопедичні куточки та хороший емоційний ефект. Все сприяє лікуванню. У фізіотерапевтичному кабінеті процедура УФО, яка сприяє профілактиці захворювань верхніх дихальних шляхів. Для лікування респіраторних захворювань використовують інгаляції. Корисний для дітей з вадами опорно-рухового апарату електрофорез, який допомагає у кальцієвому обміні і підтримує нервово-м'язову систему. Парафін та озокерит покращують крово- і лімфообіг, регенерацію тканин, зменшують біль і спазм м'язів. Дуже люблять діти масаж, адже це прекрасна заспокійлива процедура. А для кращого ефекту його планують після парафінно-закоритових аплікацій чи водних процедур. Трав'яні і соляні ванни, циркулярний душ, душ Шарко, водний масаж ніг у гідромасажному кабінеті. Надзвичайно важливо не забувати про загартування. За розробленими методичками у дитячому садку номер 23 практикують природне оздоровлення. Готуючи організм, малюки спершу виконують фізичні вправи, а потім із задоволенням крокують до тазика – холодною водою. Опісля розтирають руки холодними долоньками, і як приємно, що вихователі навіть дозволяють і заохочують натирати щічки льодом. Дирекція говорить, якщо дітей приводять до них у садок з двома-трьома діагнозами, то до школи 70% дітей ці діагнози вже знімають. Наприклад, у одного дитини, якщо у нього йде кефатична осанка, є дисплазія тазобедренних суставів. У нього може бути перший діагноз – дисплазія тазобедренних суставів або дисплазія колінних суглобів. Це дає, з часом дитина неправильно ходить, у нього нарушається осанка. І тому йде супутствуючий діагноз – це йде нарушення осанки. Тому проводиться робота у нас в залі ОФК нашими спеціалістами, щоб ці діагнози, ми не можемо їх вилічити, але наша робота заключається в тому, щоб не дати розвиватися цій болезні далі, прогресувати далі. Сьогодні дитячий садок номер 23 є інформаційно-освітнім центром з розвитку національної мережі шкіл сприяння здоров'ю. Увійшов у європейську мережу таких шкіл, є переможцем всеукраїнського конкурсу сучасної моделі навчального закладу і учасником всеукраїнського фестивалю «Гармонія руху». Беруть участь у дослідно-експериментальній роботі з формування здоров'я дітей дошкільного віку на базі Інституту післядипломної освіти педагогічних працівників. У нас результат, как говорится, работы считается по окончанию, по выпуску ребенка из детского сада. И когда ребенок выпускается из детского сада, идет в школу, в основном диагнозы врач-ортопед снимает.
Это говорит о том, что наши специалисты, работа нашего детского сада дает положительные результаты для здоровья наших деток. Все зависит от родителей. Если родители вместе с лекарем-ортопедом серьезно к этому относятся, как вы правильно сказали, то он может дать какие-то результаты, чтобы он не прогрессировал, горб не вырос, там не было симметрии этих лопаток и так далее. Оно вылечивается, как говорится, у нас онкология там вылечивается. Ну, просто именно как в детском, у нас же детский сад не лечебное учреждение, не больница. Мы с родителем советуем, мы говорим, что нужно там у нас и сушеные корсеты, и жесткие корсеты, и обувь такая. Если родитель слушается, мы советуем, за этот он делает, то, конечно, результаты есть. З дітками працюють вихователь, лікар та інструктор ЛФК. Вікторія Чуповська навіть написала спеціальний посібник з лікувальної фізкультури і залюбки пропонує нам зі своїми вихованцями вправи, які допоможуть виправити проблеми опорно-рухового апарату, в тому числі плоскостопість. Важливо, що під час вправ діти бачать себе у дзеркало. Піднімаємося на носок. Раз. І два опустились гарно на паличку. Раз. Піднялись на носок. Два. Так високо треба піднятись. Раз. Високо. Стараємося виконувати кожну вправу. Будемо здорові, стрункі, гарні. Обов'язково рекомендують вправи з елементами йоги та контролю дихання. Долоні на колінах. Спинка рівненька. Рівнесенька. Женя, а спиночка? Рівна. О, як у короля і королеви. Так сидимо. Зробили вдих. Ще, а спинку? Ні, не розслабляємо. Підняли ручки догори, потягнулися, тягнемося. Вушка закрили руками, вушка закрили. Ну, ні, ось так. А я поправлю вас. А ну, хто мене найгарніше сидить, ось так. Надзвичайно багато позитивних емоцій у дітей у басейні з кольоровими кульками. Рахуй до п'яти, повна тиша. Один, два, три, вдих, чотири. Зараз по команді ми починаємо дригати ногами. Я до 10 рухаю. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, трошки, шість, сім, вісім, дев'ять. Стоп! Вдих, видих. Я з усього бачу, що вам робота подобається. Та? От чому? Дуже подобається. Ну, як може не подобатися робота, коли поруч багато дітей, які тебе люблять, які приходять щодня, тобі посміхаються, ти з ними працюєш, граєшся, вони відповідають тобі любов'ю. Ну, що може бути краще, ніж любов дитяча? Нічого. Ми не звертаємо на такі дрібниці і думаємо, що сколіоз, сколіотична постава – це ну, якісь дрібниці. Да. Але воно не минає. Якщо є плоскостопість, то обов'язково буде порушення постави, якщо нічого не робить. Одне за одним тягнеться, і воно потрібно обов'язково щось робити. Що робити? Це ранкова зарядка, гімнастика обов'язково. Якщо ви помітили, що у дитини щось не так з поставою, з ходою, треба звертатися до лікаря, до спеціалістів. Потрібен і масаж, і ЛФК, і фізпроцедури. Потрібно дивитись на взуття дітей. Тому що дуже багато батьків купили тапочки які-небудь. І дуже погано тоді впливає на нашу ходу і на нашу поставу. Треба дивитися, як діти сидять. І не просто, щоб вони рівно сиділи, щоб сиділи рівно, правильно, щоб стільчик був тої висоти, щоб стіл був тої висоти, щоб світло падало на стіл під тим кутом, що потрібно. Звичайно, не можна робити заняття на плоскостопість і забувати про поставу. Тобто, все пов'язано. Воно дуже пов'язано і дуже велика помилка, коли ми робимо, коли батьки відкривають з інтернету, читають вправи для там плоскостопості, але забувають, що дитина може бути плоскостопість і ще кайфотична постава, або плоскостопість і сколіотична постава, то тут вправи вже будуть відрізнятися між собою. Тому звертатися краще до спеціалістів, якщо конкретно потрібні якісь спеціальні вправи. У садочку для дітей з вадами опорно-рухового апарату увесь навчально-виховний процес спрямований на усунення цих вад. Тож відпочивають діти на спеціальних ортопедичних матрацах. Замовлено спеціальні меблі з коригуванням висоти спинки та сидіння. І навіть під час розвиваючих творчих занять вони качають ніжками – спеціальні масажери. Відпочивають діти теж на спеціальних тренажерах-підставках. А чому ви лежали, коли ми зайшли? Щоб рівняти хребет. Так.
Ну і як, ви відчуваєте, рівніша спинка стає? Так. Да. Заняття в залі ЛФК проходять. Ви любите ці заняття відвідувати? Да. Так. Як б знали, що в тебе щось із хребтом не те? Вона боліла спинка. А зараз? Вже не болить. Що ти робиш для того, щоб не боліла спинка? Розміняю м'язи. У мене було з хребетом, він був кривенький. Так, а зараз? А зараз вже хороший. Ти вже справний хлопчик і да. готовий йти в школу, так? Да? Ой, ну хорошо. А на які заняття ти тут найдужче любиш ходити в садочку? Що найдужче ходиш? Люблю на ЛФК. Так, а що ти там робиш? Роблю там на кольцях перевертаюсь, бо я ж на спорт хожу. Молодець. А який спорт? Ну такий, я там перевертаюсь на кольцях, на канаті, лазу так ось так. А ходиш куди це? Це Спартак чи де ну, це? Ну так, в Спартаку. Які у вас заняття проходять? Займаюся. Так. І що ви лікуєте тут? Оздоровлюєте? Спинку. Так. А в тебе були проблеми з хребтом теж, так? Да? Трошечки, так? Да? Так. Да. А тепер ти вже гарна дівчина, готова йти в школу. Головна порада батькам – звертати увагу на те, як ходить ваша дитина і чи не скаржиться вона на біль у ніжках. Якщо почати із, від нуля до року, підошовний масаж, він абсолютно кожній дитині, це описано в інтернеті, допоможе покращувати тонус м'язів і не стимулювати ходу. Між іншим, не потрібно ставити на ноги і тягнути цю дитину, тому що рання навантаження, там ще хрящики. Оце основне, добре, що я згадала, не потрібно стимулювати ходу, тому що батьки дуже спішать, не потрібно. Дитина, якщо сама вже пішла, м'язи вже в неї, ніжок готові, а гомілка грає велику роль, м'язи гомілки, не тільки одна ступня, воно ж все як конструкція працює. Далі, звертати увагу на взуття. Не потрібно, звичайно, перейматися прямо там, допустим, дуже дорогим. Я завжди казала, що ортопедичне взуття для мене – це жорсткий задник до 5-6 років і каблук 2-1,5 см, залежно від віку. І можна з малесеньким супінатором, пружним. Ось і все. Оце вам ортопедичне взуття. А вже більш спеціалізоване, я покажу, то вже індивідуально. І, звичайно, заняття лікування фізкультурою практично діти з 5 років з задоволенням це роблять. Ну, описано, що можна з 4, якщо батьки мають з дітьми нормальне спілкування, вони можуть разом займатися. В школі з 1 по 11 клас плоскі ступні, як я говорила, дають викривлення хребта в подальшому і так далі, тому знову ж рухатись. Двічі-тричі на тиждень ходити на якісь секції, танці, плавання, футбол, волейбол. І протипокази можуть бути тільки в певних, це невеликий процент. Ми дивимося, є дуже сильна деформація, там вже особисте відвідування лікаря дасть можливість сказати, що можна, що не можна. Так як наші діти сидять в школах, то м'язи також розслабляються. Дуже важливо, в кого є плоскоступість, навчити дітей сидіти, схрестивши ноги. Це трошки так некрасиво, але хто там бачить? У кого старші, між іншим, жінки, чоловіки, також плоскі ступні. Також можна сидіти, якщо ніхто не дивиться, в позі турецького султана, ступні отак. Таким чином, це, між іншим, просто. От, таким чином, зовнішні м'язи, ті, які були перенавантажені, розгружаються, а внутрішні скорочуються. І тоді людина встає і може нормально ходити. Дитині, яка страждає плоскоступістю, ортопед обов'язково призначає для носіння спеціальне взуття за розміром, зроблене з натуральних матеріалів, із жорстким задником і хорошою фіксацією на нозі, невеликим каблучком. Устілки-супінатори також підбираються індивідуально з урахуванням форми стопи. Особлива тема – високі підбори, до яких так прагнуть дівчатка-підлітки. На жаль, наша промисловість не пропонує зараз красивого взуття саме для дівчаток підліткового віку, тому їм треба прислухатися до рекомендацій фахівця. Шкідливо носіння як і високого підбору, так і геть без, так і геть без підбору. Чому? Тому що ми завжди, наші предки, ходили по нерівностях. І ось це підйом ступні, постійно м'язи працювали, зв'язки. І зараз блага цивілізації нам що пропонують? Асфальтну дорогу, бетонні ці платформи. Рівна дорога. Рівна дорога. І якщо ми ходимо, перше,
на підборах, скажімо так. Ось що проходить навіть не з пласкою ступнею, з звичайною. Іде перенавантаження переднього відділу ступні. Угу. Ось тут видно, наскільки деформоване. Все на ті бідні пальчики. Так, і так? Ось його оці шпильки, іде деформація плюснівих головок, плюснівих кісток, саме на яких в нормі йде опирання. Плюс виникають в подальшому деформації, болі і артрози. А це все, встряска йде на гомілкоступновий суглоб, далі йде на колінний, і далі йде на тазовий суглоб, і далі йде на шию. І у нас виникають, ось у мене є отака, ось дивіться, що робиться. Якщо на шпильки, ось колінний починає турбувати, тазовий, це все пізніше. Це про те, що я говорила, деформація йде хребта і болі в шиї. Подальшому такі дівчатка, які ходять дуже довго на високих підборах, мають купу захворювань. Причому дуже в близькому майбутньому. Після першої ж вагітності, або навіть під час, і десь 30 років, далі все йде цей букет. Дуже шкідливо ходіння і на зовсім плоский. Навіть здорові ступні страждають з високими підйомами. Чому? Тому що, уявіть собі, нормальну ступню візьмемо з високим підйомом. І ми ходимо по плоскому. Як наші підлітки, діти ходять, особливо весною починаються скарги на болі. Ходять по два, по три, по чотири квартала, по плоскому, гуляють, ходять на дискотеки, і там танцюють насильно низький, отака ж просто як пінеточка. І приходять на прийом з болями в ступнях. Роздягаю, дивлюся. Підйом високий, гарний. Чому, здається, болить? А так само йде, якщо плоске, йде перенавантаження кісточок, і м'язи не витримують. Оце постійне биття про плоску цю поверхню. І починають боліти кістки. Саме оптимально, я завжди розповідаю, якщо якісь урочистості, ти маєш вдіти туфлі на шпильки, будь ласка. Постояла з півгодинки, чи пройшлася там на випуску, на ювілеї, на весіллі. Далі скидаєш це все. І платформочка, чи на танці, босоніжечки 3-4 см. Платформа сплошна або широкий плоский каблук. 3-4 см для підлітків, а то й 5. Особливо ми починаємо відчувати невинну плоскостопість після 30 років. Що ж робити дорослим, які мають таку ваду здоров'я? Окремі поради можуть бути такі. Жінка стоїть довго на кухні, значить обов'язково не стояти в стоптаних тапках і в плоскій підошві. Потрібно 4-5 сантиметрів платформочка і така, щоб була м'якенька, амортизуюча. І тоді можна стояти на кухні і працювати, тому що ми стоїмо, ми не замічаємо, а м'язи ослабляються. Між іншим, ви замічали, якщо ви десь потанцюєте, цілий день походите, ноги гудуть, болять. Зранку встали на ноги, уже начебто краще. Оце жінкам така порада раз. Відноситься дуже відповідально до вибору взуття. Також старатися носити не зовсім пласке взуття, а з невеликим каблучком 3-4 см, тому що приходить мама на прийом з дитиною, я дивлюся, в неї також пласке взуття. І вона вже на свої болі не звертає уваги. От. А в подальшому вони приведуть до артрозів. От. І після 50 років будуть муки і лікування, і також і гроші. Мужчинам трохи легше в цьому плані, вони не носять високе взуття, у них, між іншим, я дивлюся за промисловістю взуттів, у них дуже непогані босоніжки, кросовки, які дають можливість цьому функціональному положенню ступні. Їм трохи легше, але їм важче, тому що вони чоловіки, вони піднімають грузи, вони щось переносять, вони також багато ходять, і військові, офіціанти, все, де стояча робота, повара, грузчики, вони повинні дивитися також за взуттям. Плюс можна разом з дітьми, якщо це можливо, ходити десь босоніж по нерівностям. Можна вдома в куточку зробити, я завжди батькам кажу, каштани, колючі коврики, каталочки. Телевізор дивишся і качає. Так, тому що у батьків також плоскі ступні. І спільне для всіх – це вага. Для дорослих пропонують і спеціальні устілки. Зараз досить широкий вибір. Умодне взуття на підборах, підставки для корекції вальгуса, косочки, які полегшують ходу при вадах ступні, валики для усунення деформації пальців, бічних кісточок тощо. Є силіконові вставки для захисту перших пальців проти натоптишів. І для дорослих промисловість
Протезна зараз дає багато вже ортопедичних устілок. Силікон дуже гарно є, і фірмові устілки, клинишки, підставочки, міжпальцеві прокладки, які от при галюс-вальгус, це дуже поширена проблема, дає запалення, а міжпальцеві прокладки розгружають, так як гіпс і так далі. Ночні шини, можна і саморобні зробити, зараз в інтернеті є, і можна це все зробити і самому. Але якщо є можливість, можна купляти. А головне побажання від нашої програми – побільше ходіть пішки. Особливо зараз, коли почалася весна і повітря свіже і приємне. Більше рухайтеся, особливо багато намагайтеся ходити босоніж. А взагалі – позитиву вам, гарних емоцій і залишайтеся здорові та щасливі!